Школа спорту радіє початку сезону у Національній баскетбольній суперлізі. Ще одна популярна гра і турнір зберегли найголовніше – велику українську впевненість у перемозі життя і розвитку. Символічно для нашого кола, що змагання суперліги відбуваються у своєрідних колах суперників. Стартовими були виступи у Столичному, де один одному протистояли 5 клубів. Одна поразка за весь минулий сезон і програш вже у стартовому матчі нового сезону. Чи не чемпіон суперліги «Будівельник» у першому турі поступився принциповому супернику «Дніпру». Цей чемпіонат більш ровний буде для всіх команд, не буде легкої прогулянки, як у тому році. І це гарний такий оплюха, як то кажуть, для нас. І ми мотивовані ще більше захищати титул. Як показує практика і по першим іграх, можна сказати, що дуже багато цікавих команд з'явилося. І такого легкого чемпіонства, як було в минулому році, для «Будівельника», я думаю, не буде. Я подивився першу гру «Будівельник-Дніпро», мені сподобалось обидві команди. Да, є ще початок сезону, є шероховатості, ще набирають гравці оптимальну форму. Я думаю, далі все буде тільки цікавіше. Виправляти ситуацію столичний клуб взявся вже у другому матчі проти «Кривбаса», який після річної перерви повернувся до еліти українського баскетболу. «Будівельник» від початку поєдинку захопив лідерство у рахунку та впевнено контролював хід зустрічі, що дозволило здобути важливу перемогу та хоч трохи реабілітуватися за стартову поразку. Налаштовувалися тільки на перемогу. Перша гра була не дуже з нашого боку і в захисті, і в нападі. Виправили трошки помилки і у другій грі це виконували настанови тренера. Не все вийшло, як планували, але перемога є перемога. Гарний захист, 55 балів пропустили, це непогано. «Кривбас» – один з колективів, завдяки участі яких суперліга розширилась з 9 до 11 клубів. Команда з Кривого Рогу зберегла склад, що виступав у вищій лізі, та акцентовано залучає саме місцевих гравців. В даному етапі ми знаходимося на такому становленні команди. І, в принципі, те, що готували, те у нас виходить, в принципі, не завжди, але добре то, що багато не програвали, давали бій там і тому ж Запорожжю, Одесі і сьогодні «Будівельнику». Так що, в принципі, старт нормальний. У нас прифронтова зона, той же склад, і люди, що приїжджали і грали в команди, доволі важкувато. Так що в даний момент це більшість хлопців, ті, які знаходяться в Кривому Розі, і 5 чоловік – це приїжджі у нас. Після цих ігор, там, ще, може, одного баблу, я впевнений, ми будемо показувати інший баскетбол. Попри все, уже другий чемпіонат України з баскетболу в умовах повномасштабної війни стартував. Коронавірусний досвід проведення змагань у так званих баблах став у нагоді і зараз. Клуби прагнуть провести такий міні-турнір на власному майданчику. Легенда українського баскетболу, а нині головний тренер БІПа збірна Одеської області Вадим Пудзерей мріє про такі змагання у домашній атмосфері. Хочеться, щоб в Одесі були бабли теж, не тільки в Києві чи на Західній Україні. Тобто ми сподіваємось на гарний чемпіонат і що вболівальників становиться ще більше. Тобто це показує і Ютуб, і на Федерації баскетболу України. Тобто люди інтересуються і цим видом спорту, який один є, не номер один, а номер два точно, як говорять в Одесі. Рівень змагань підвищують і легіонери, які активно повертаються до суперліги. Але розвивати вітчизняний в баскетбол фахівці воліють, перш за все, завдяки новому поколінню українських гравців. Багато команд нових зайшло, які зробили підписання іноземних гравців, які допоможуть внести якусь яскраву іскорку в наш чемпіонат. І це дуже добре. Зараз той час, я вважаю, для розвитку насамперед молодих гравців, які ще, не то що ще, які не виїхали за кордон і грали там вищі ліги, десь в юнацьких лігах. Зараз якраз їх час для того, щоб розвивати цю молодь. Без цього українського баскетболу не буде. Надо
треба робити костяк, треба хлопців молодих розвивати, якщо дивитися вперед. Якщо жити одним днем, це, в принципі, да, давайте візьмемо трьох легіонерів, займемо там якесь шосте-сьоме місце і все. Багатьох команд вже є легіонери. І усилені з командою. Цьому буде дуже важко і інтересно змагатися. Ну, по нашій команді, да, у нас трохи зараз слабкий ростер. Ми сподіваємось на підсилення. Команда зберігалася, це саме важливе на даний час. Ну, по ходу чемпіонату ми сподіваємось, да, що ми підкріплюємося і будуть більш конкретні цілі і задачі. Другий стартовий міні-турнір чемпіонату відбувся в Івано-Франківську, де відіграли ще 6 клубів. Перші кроки нового чемпіонату зроблено. Попереду боротьба у регулярному сезоні, у матчах, що прийматимуть стійкі та героїчні міста нашої країни.